Вітаю вас, найкращі в світі люди. Ми продовжуємо проходити метро Екзодус, точніше, я сподіваюся, вже завершуємо проходити. А ви не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки, писати коментарі. Це дуже допомагає у просуванні відео і все таке інше. Братки, нашого зажмурили, а так! Вони зараз що будуть? Банда ця, сука, на горі! Стихатимеш, сука, довго не! Оп, піймав одного. Братва, тут цей чужка! Бачу! Оп, оп. Піймав ще одного. Третього. Бандиця, сука, на горі! Ой, я не можу з них. Так, воно там чувак ще вдалечині стоїть. Нормально ми. Та ж скільки я не знайшов, бачите, цих приколів їхніх. Пау. Ну ще один. Так, а ми по ідеї. Пацани нашого грохнули козли у порушені. На горі він був козляр цей. Вау. Що за падло там? Каже, що за падло там? Мабуть, це я. Клими! Аго, Клими! Усе вкінчено! Зненацька нас захопити не вдалося, тож тепер ми можемо відбиватися хоч до другого пришестя. Тому здавайся, поки ми не повбивали всіх своїх спільників. Як цікаво. Ви сидите у цій бляшанці, як дімані пацюки, а я маю здаватись? Та в тебе з бунтом не гаразд. Зараз перевіримо, чи трохи ти мов прочистив тобі мізки. Досить у лоба ломитися. Займіть укриття, приготуйтесь їх викурювати. Я не зовсім розумію, куди мені треба йти. Ну йо-моє, де ця сука драма? Вони мене шукають постійно. Ось він, пивняра! Коротше, браточку, ця сука тут не зробиться. Тож через 5 хвилин він у мене був тут на блюдечку. Так, так, так. Привіт. Братва, тут цей чужка. Кен-де-де-дин. А, мені сюди? Мені сюди. Давайте збережемось. Я не розумію, куди мені зовсім. Не розумію, куди мені йти. Це, мабуть, оцей рубильник теж треба вимкнути. Тепер сюди. Навіщо? Тільки навіщо, не розумію. А, тут... Десь в підвал заліз. Ти реально краще застрелиться, на бо я те як знайду, довго здихатимеш. Пел. Ой, довго здихатимеш, каже. Так, єдине, де я ще не був, це ось ці якісь каюти.
Ого. Деме, наш сюрприз спрацював. Гостям дуже сподобалося. Прямо шкода, що більше нема. Ми тільки не відкрили останній симпатрон. Коли він включиться, доведеться затраювати люк. І з цього моменту це лишається без підтримки. Тож будь обережний. Добре. Так, почекай, а що... Що це було? А, це просто. Просто якась фігня пуста. Я з тобою банкатися не буду. А тупо без банки. Та скільки тут цих чемоданів, дивіться. Їх тут просто повно. Банкатись з нами більше не будуть. Давайте якось прокрадемось. Та відсидітися ми їм не дамо. За кожним люком. Я вже бачу драбиночку. Безперервний нагляд. Усю територію обшукати. Кілька наших груп не виходять на зв'язок. На базі діє ворожий спецагін. Усі, хто не зайняті спостереженням за човном, невідкладно направити на розшуки цього заводу. Екон мене побачили. Щоб їхні голови були в мене на столі. Втямили? Так, шкода, що в мене нема з глушником. Але підождіть, зачекайте, він зараз зайде. Ми переключимось на ножі. Кинемо в нього ножичок. Оп. Прижили жигана, падли! Ось він, сука, на! Пацани, наші хвалять! Пацани, нашого кроку! Та-ра-та-та-та-та-та. Нам точно сюди. Ого. Так, щось у нас не вийшло, друзі. Швидке завантаження. Да скільки можна? Як вони мене побачили? У мене світло було вімкнено. Ви зрозуміли? Вони затраїлися в човні. Та відсидітися ми їм не дамо. За кожним люком. За кожним сходним. Безперервний нагляд. Усю територію обшукати. Кілька наших груп не виходять на звідси. Діє, вони задім. Спостережуємо. Ну, хочете воювати, будемо воювати, ви дістали реально.
думаєте? Ще я з вами гратися тут буду. На. Реально дістали. Це ще за пістолет. Будемо, значить, винищувати, раз у нас не виходить стелсити. Така штукована. Наших козливає. Можемо їх просто підпалити. Братка завалили чушкани, брат. Братки, наші. Да блін, серйозно, чому й. Я ж сподіваюся, поближче десь натискав зберегтись. Як ви дістали реально? Так, ми тут є. Двоєчку йому прописали. Йдемо далі. Треба шукати чушкана цього, доки не звалив. Що за нами? Бачу козла дірявого! Братва, тут цей чушкан! Блін! Серйозно, я себе спалив! Я пройду ці місію чи. Я ж не хочу на ще 10 серій її розтягувати, ви що? Так, давайте, блін, я не знаю. Давайте якось. Кидаємо. У нас ще є гранати. Так. Валити треба! Валити, братва! Цих всіх палимо. Заряджаємо своє світло, наче тут. Ага, іде, іде, іде. Алло, ражді, братуха, ти що? Цей братка зажмурили. Да серйозно, ну як він мене з одного пострілу? Фу, це просто жесть якась. У мене ж наче повне здоров'я було, ні? Чушкан!
наші хто завалили, суки! Дістали, реально. Реально це вже не смішно. Он він, сука, на верхотурі. Ось він, пацанчики. На верхотурі. Хочете повоювати, зараз вам буде війнушка. Він, сука, там, у проході. Блін, не здають мене постійно. Він там, каже, у проході. Йоба, бачу, суку! М'ятчиками заникався! Ого. Знов гранати пішли в діло. Це падло за тими ящиками терлося. Алло, браточки, а ну знайди оцю суку в тебе, доки не хвилин. Що, сука, добре сидиться в нитці твоїй? Не сильно, братва, тут цей чешкар! Я здається, пацани, наші! Вони козли валять! Ай, я не можу, да скільки їх тут? Бачу, сука, на горі, пацани! Він, сука, за ящиками шорхався. Сука! Дістали, я скільки їх маю перебити? Подивіться, скільки їх тут. Це просто жесть якась. Наче все... Давайте собі світло підкачаємо. Ти дарма сподівався, що твої люди зможуть мене зупинити. Дарма. І за це вони відповідають. Та спочатку розберемося із тобою. Випускайте сотули! Як вони покінчать із туристом, принесіть мені його черен. Мені потрібна нова попільничка. Попільничка? Яке кліше?
Це типу бохти. Вони серйозно мене вирішили тепер цими лякати. Так, у нас нема ніяких гранат. Погано. Сука, зараз підеш крабів годувати. Крабів годувати? Ви це серйозно? Ось він, пацанчики! А мені сюди. Незрозуміло, куди мені. Коротше, ці бандити, вони ловлять оцих мутантів. Так, ну мені сюди, скоріш за все. Знову куча припасів. Це що таке? Альомля, ти не бачив, що там? Щось реально бачив на. Альомля, ти не бачив, що там? Ага, бачив на. О, глушник. Реально бачу. А от що тут є без поняття? Що за мене? Я б не поняв. Ну що там за движуха на? Може, дім батані. От нашу гасату туди. Точніше, тут бачу. Я ще хотів подивитись, що тут мені броню треба. О, треба починити шоломчик. Так, не зовсім розумію, мені сюди, мабуть. Чи куди мені взагалі йти, я щось не розумію. Мені сюди. Мені, скоріш за все, сюди треба. Значить так, цього вбити! Вперед! Братва, бачиш, матір'я! Thank you.
Стойте! Мочіть його! О, ні, тільки не гранати. Треба оці прожектори збити. Видно, штукенці. Добре, що в мене хоч є глушник, дивіться. Ого. Ну нахуй, стара риб годуватимеш. Задчика завалили, вовки стидобні. Ой, це просто жесть. Ну, чушкан, ходи тут зенне. Ну, наволоч, зараз риб годувати. Ви бачили, це що було? Я притис, падло, це. Каже, що він мене притис. Так, це проти мене чи хто це? Це проти мене. Ще одні. Пістолет якийсь. Дарма ти до нас приїхав. Та що із вами таке, мля? Воно відстріляйте! Мочіть козла! А от зараз я тобі, сука, ливери проверну! Ой, це такі сумні чуваки. Ну, наволоч, зараз риб годуватимеш. Задчика завалили, хвалять його кучимо. Ось він, півняра. Отримали. А от зараз я тобі, сука, ливери проверну. Так, це дуже круто, але де моя? Капстець тобі на! Вона, щоб нам дозаду не зайшли. Притисся, чарна! Мочіть його! Порвати його, як гачірку, мля! Молися, сучара драна! Ну, чекан, готуй тут зенна! А от зараз я тобі, сука, ливери проверну! Ну, сука, капстець тобі! Я прийшов... Та убийте його вже! Уроди ви рогаті! Уроди рогаті, каже. Прийти, сучарна! Хто його п'є? Буде моїм заступником! Зараз я тобі, падло, очко на вас! Пацанчика завалили, бо пізди дачі! Стеляться попотна! Прикрийте, братва, маслята скінчилися!
У, це просто жесть, я вже втомився з ними реально воювати. Хто би міг подумати. Так, давайте нам треба зробити швиденько аптечки. Йдемо далі. А, я бачу там якийсь тип. Ось так. Буде з кожним. Ти, сука, не знаєш, з ким ти зв'язався. Ну. Блін, у мене закінчилось тут набой. Бачу козла дірявого. Бачиш, ну то й добре. А я тебе вже не бачу. Так, ну ми вже 30 годин не можемо пройти цей рівень. Це ж просто якийсь бред, правильно? Ти, Климе, міцний бестард. Давай, бля! Ну що, тата? Ходи сюди, сука! Шит! Що таке? А це вже Клим. Останній бос типу. Ти є звір, але судити тебе треба як кримінал. Кримінал? У наших краях ми таких вішаємо. Я у диспетчерській, все під контролем. Чорт, Семе, вони ліжуть люк. Відчиняй ворота, бо нам тут усім кафе. Скажи своїм людям здаватися. Пець тобі в солодке. Пець мені в солодке? Гоу-гоу-гоу! А ви що, без мене поїхали чи що? Сюрприз тобі, падла! Та ви мене топором хотів зарубати. Ах ти ж, падло! Та ти диви який. Який мудак, а? Як ти дістав? Відром його, давай, ну, давай ще стулом в нього кинемо, чи ще чимось. Та відчіпуйся ти. Нащо ти, він ще мене ножив, так... Ти дістав! Чи душить? Жесть якась. Шо? Скрою! А мене забрати? Ви що, мене всі кинули чи що? Вони мене кинули.
Ні. Чекай. Бісів човен. Семе, час! Я їх у центральному посту задраю. Вирішу швидше. А, типу, взірвати чи не взірвати? Не зрозумів, що таке? Досягнення якісь дали? Це кінець чи що? Мене залишили тут, і я зараз зірву їх чи що? Пробач, Еде, та я не міг учинити інакше. Ну, я не взірвав. Ну, добре. Так, а що добре, мене лишили, я не поїхав. А, мене забрали в Америку. Мене забрали... Ми їдемо в Америку. Але, мабуть, капітан загинув, так? Вони вбили капітана. Ні, ну зато я хотів в Америку. Я відігрував роль цього. Типу, я міг зірвати і врятувати капітана, чи що? Чи не врятувати капітана? Незрозуміло, коротше. Я в будь-якому випадку, Я пливу в Америку, так як і хотів мій персонаж, так що я вважаю, що це правильно, в принципі, що я не взірвав, я добився свого, а як би я ще й поплив в Америку? Дивіться, ми в Америку пливемо. У Москві я був своїм серед чужинців, а тут став просто чужинцем. Том простягнув мені руку. То що із того, навіть якщо він натисне кнопку? Нової ядерної війни не станеться. Старий світ мертвий. На трупі лише з'являться нові виразки. Я теж думаю, що нічого поганого в тому нема. Жодна ціна не видається мені надто високою за цей квиток. Особливо, якщо платитиму за нього не я. Надія побачити батька – усе, що у мене залишилося. Усе, про що я мріяв. Усі ці роки. 20 років з чимось. Хотів додому повернутися, не міг. Це просто жесть, звісно. Але добралися до Америки. І це прекрасно. Та мені здається, що нормальна кінцівка. Я не знаю, яка там. Чи зараз ще спробувати погану кінцівку. Це, мабуть... Ні, я не буду навіть пробувати. Не хочу. Мені подобається ось ця. Ось ця, вона просто чудова. Ну що ж, друзі, ми пройшли нарешті метро Exodus. Разом з усіма доповненнями. Полковники 2 і історія Сема. Це фінал. Ми пройшли всі три частини метро. І останнє з усіма доповненнями. Тому ми нарешті завершуємо проходження метро. Мені, ну, не те, щоб... Мені перші дві частини більш понравились, ніж Exodus. Але це... Лише моя думка. Там якось воно поживіше все було, якось цікавіше. Не знаю. Що я хочу сказати? Бережіть себе та своїх близьких. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Це дуже допомагає просуванню відео.
Також ви можете підписатись на моїх друзів WarCats, інстаграм їхній в описі каналу, і придбати в них шеврони їхнього підрозділу, тим самим підтримавши їхній підрозділ. Дякую всім, бувайте, до наступних ігор та серій.